Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». І, як завжди о цій порі, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі коротко про основне. 73-я річниця визволення села Калинівка від нацистських окупантів. Урочистий мітинг та відкриття меморіальної дошки воїну АТО Сергію Ніпсову. Жителі мікрорайону Варварівка б'ють на сполох. Тут закрили єдину дитячу бібліотеку. Отруєння на Миколаївщині. 10 дітлахів потрапили до лікарні. Патріотичний туризм на Миколаївщині. Які нові маршрути запропонують жителям та гостям області – далі у випуску. Естафета пам'яті триває у Вітовському районі. Сьогодні у селі Калинівка відзначили 73-ю річницю визволення від нацистських окупантів. Згадали у цей день і про загиблого в зоні антитерористичної операції односельця Сергія Ніпсова, бійця 93-ї окремої механізованої бригади. На його честь встановили меморіальну дошку. Далі докладніше розкажуть наші кореспонденти. У центрі села сьогодні зранку велелюдно і дорослі, і малі збираються на урочистий мітинг. В руках тримають живі квіти, а школярі одягнули святкові вбрання. Для калинівчан 22 березня – особливий день. У нас повелась традиція, от кожен рік на день освобождення села ми приходимо на те священне місце, тому що це не просто пам'ятник, це місце захоронення 16 воїнів, які погибли, освобождая наше село. І от чтимо їх, школьники наводять порядок, приходять і ветерани туди наводять порядок, висаджуємо цвіти, обрізаємо дерев'я, підкрашуємо. Слова пошани та великої поваги лунали цього дня на адресу одразу трьох поколінь – свідків жахливих бойових подій. Бажали насамперед миру та спокою на рідній землі. Заради розуміння нашої історії, заради виховання наших дітей, це вшанування пам'яті тих людей, які поклали своє життя і здоров'я заради миру у нашій країні, заради того, щоб ми зараз жили тут, у мирі і злагоді, хоча в нашій країні зараз іде необ'явлена війна, але треба шанувати героїв і виховувати молодь у дусі патріотизму. Після урочистостей на фасаді місцевої школи відкрили меморіальну дошку на честь земляка 22-річного Сергія Ніпсова. Хлопець загинув 26 січня під Новотошківкою в Луганській області від ворожої кулі снайпера. Спокійний, завжди усміхнений. Ось і зараз він дивиться на нас усміхненими очима. Він був такий, знаєте, фізично розвинутий, високий, стрункий. Він опікувався своєю молодшою сестричкою Дашею. Він допомагав батькові у всьому. До лав Збройних сил України Сергій Ніпсов записався самостійно. Потім була підготовка у 169-му навчальному центрі Десна. За контрактом до зони проведення антитерористичної операції потрапив в складі 93-ї окремої механізованої бригади. Ми будемо підтримувати, скільки треба, що треба, від що одна завісить, ми все будемо робити. І щоб нам громада допомогла, Україна, щоб всі ми об'єдналися. Шанувати пам'ять односельця сьогодні прийшли 200 калинівчан. Це рідні, друзі, бойові побратими та учні місцевої школи. Меморіальну дошку прикрасили жовто-блакитним стягом, який спеціально з передової привезли бійці. На знак пошани усі учасники заходу запалили лампадки та поклали квіти. Наталя Приходько, Артем Кліменко, телевізійні новини Миколаївщини. Населення території проведення антитерористичної операції не залишається без підтримки. У рамках благодійного проєкту «Допомога йде» 25 дітей з Донецької області було відвезено на лікування до Запоріжжя. Для жителів Бахмутського району це вже третя відправка населення на лікування до іншої області. Якщо два попередні рази дітей приймали лікарні міста Дніпра, то цього разу до благодійної діяльності долучилася Запорізька область. Благодійний проєкт «Допомога йде» набирає обертів та розширює свої межі. На сьогоднішній день проєкт працює вже в трьох областях – це Донецька, Запорізька і Дніпропетровська область. Ведеться активна робота з адміністрації Миколаївської області. Ми бачимо підключення цієї області, активну участь цієї області в проєкті, в першу чергу, ресурсами санаторно-курортних учреждень. Там є море, а дітям війни потрібно море, потрібно сонце, потрібно доброти, потрібна доброта. Завдяки благодійному проєкту «Допомога йде» транспортування та лікування дітей відбувається повністю безоплатно. Маленькі пацієнти отримують повну медичну допомогу, в тому числі і складні хірургічні операції. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський обласний центр зайнятості продовжує свою роботу з усіма верствами населення. Сьогодні до круглого столу для обговорення запросили переселенців зі Сходу. Розповіли, яку кваліфіковану допомогу вони можуть отримати саме тут, у центрі зайнятості. Роман Максименко родом із Донецька. У 2015-му чоловіку з родиною довелося виїхати до Миколаєва. Нині переселенець успішно розвиває власний бізнес тут. До того ж, допомагає влаштуватися на нові посади внутрішньопереміщеним особам. Работники однозначно лучше, это люди, которым действительно нужна работа, не потому что там надоело дома сидеть, да, потому что ни у кого здесь нет своего дома, да, всем нужно платить за квартиру, всем нужно кормить своих детей, да. Вот, и если ты не работаешь, то тебе либо придется умереть с голоду, либо вернуться. Сергій Козлов також переселенець з Донецька. 16 років пропрацював інженером інформаційних технологій і зараз вже у Миколаєві шукає роботу. Несмотря на то, что вот я еще не нашел работу, я все-таки не теряю надежду ее получить. С помощью центра занятости я вот прошел курс обучения в нашем национальном университете. Это дало мне еще один хороший шанс искать работу уже с учетом полученных знаний, с учетом полученной квалификации. Співробітники центру зайнятості тісно співпрацюють з профільними організаціями та установами. Сьогодні відбулася презентація соціальних сервісних послуг для внутрішньопереміщених осіб. Щоб надати допомогу з працевлаштування, можливо, щоб вони придбали якусь нову професію, можливо, щоб допомогти їм підвищити свій фаховий рівень. Ми їм допомагаємо відносительно всього. Відносительно трудоустройства, дитячий сад або в школу у дитина, відносительно трудоустройства, да? На работу, относительно смены специальности, если это возможно, относительно состояния здоровья. Ну, а житло – это тоже один из самых проблематичных вопросов. За три роки вдалося працевлаштувати понад 500 внутрішньопереміщених осіб. Наразі в обласному центрі зайнятості на обліку перебуває 91 безробітний переселенець. Наталя Забазнова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Гострошлункова кишкова інфекція в одному з дошкільних закладів Миколаївщини. Докладніше про це в матеріалі далі. 10 дітей дошкільного віку шпиталізовані до Миколаївської обласної дитячої інфекційної лікарні. Причиною тому стала шлункова кишкова інфекція. Проте минулось без важких наслідків і троє дітлахів вже вдома. В центральную районную больницу обратились детки с признаками желудочно-кишечной инфекции. Температура, тошнота, слабый стул. Дети обследованы, и семеро из них оставлено в лечебном учреждении, а трое отпущены домой. Эти семеро детей возрастом от 3 до 5 лет. Сейчас получают все необходимое медицинское обслуживание, состояние их стабильное. По предварительным данным, это ротавирусная инфекция, это болезнь, чаще всего болезнь грязных рук. За словами лікарів, дітлахи, що знаходяться в лікарні, незабаром будуть відпущені додому на амбулаторне лікування. Дитячий садок вже перевірено і він працює в звичайному режимі. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І ми продовжуємо серію спеціальних сюжетів, присвячених 25-й річниці від створення Служби безпеки України. У 2011 році співробітниками Служби безпеки України викрита схема привласнення бюджетних коштів керівництвом одного з санаторно-курортних закладів області. Програма відпочинку передбачала проведення курортних заходів для дітей, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, дітей-інвалідів та дітей, позбавлених батьківського піклування. Майже з 20 областей сюди приїжджали діти. Посадові особи одного з підприємств, яке взяло на себе обов'язок організовувати цей відпочинок та оздоровлення дітей. Фактично, майже більшу половину коштів привласнено, скерували їх на свої нужди. На скоєння цього злочину гостро відреагувало усе управління – від оперативника до начальника, адже сума привласнених коштів немала. Можна говорити совершенно определенно, і доказано, що річ йде про 4 мільйони 600 тисяч гривень. Много це чи мало? Хтось може сказати, що в масштабах країни це не так много. Ви подумайте, що це гроші, на які повинні були віддихати, оздоравлюватися совершенно конкретні діти, обділені судьбою.
Підсумком тривалого розгляду справи стало рішення суду про кримінальну відповідальність керівництва санаторного закладу. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Підняття тарифів на комунальні послуги – це завжди супротив пересічних громадян. Так сталося і у Вознесенську, де спробували підвищити вартість послуг з водопостачання. Що з цього вийшло – у наступному сюжеті. Вознесенська громада зібралась в міському палаці культури. Як і в інших містах, підняття тарифів тут сприйняли вороже. Довести, що це необхідно, до городян вийшов міський голова Віталій Луков. Зокрема, підтримувати в належному стані очисні споруди. Тільки в місті Вознесенську, Южноукраїнську і частково в Миколаєві є повноцінні очисні споруди, які залишають для майбутніх поколінь чисту екологію в своєму секторі. Я повторюю, тільки Южноукраїнську, оскільки це нове місто, Вознесенську, оскільки є корзавод, не було б корзаводу, мабуть, до цього часу б і не було б у нас каналізації централізованої. І вивозили б я, так як всі. Ситуація дійсно складна. Діючі очисні споруди вже не витримують навантаження, і в зоні ризику опиняються багатоповерхівки. Ми з вами повинні визначатись, що нам робити. Жити так, як всі, і через деякий час, по інерції, що вона попрацює, через деякий час ми отримаємо, змушені будемо, вірніше, робити якісь ємкості для багатоквартирних будинків. Не уникнути підвищення тарифу на воду та водовідведення ще з однієї причини. Вознесенськ – місто, де населення перевищує 30 тисяч осіб. Тому тариф тут розраховується за окремою методикою. Від нас, від міста, залежить, щоб водоканал і БОС подали свої статистичні дані, кількість працюючих, кількість добутої води, кількість реалізованої і так далі, тому подібне. І на підставі цієї інформації встановлюють нам тариф. Якби не хотіли жителі і місцева влада утримати тарифи на водопостачання і водовідведення на існуючому рівні, це неможливо. Якщо Миколаївський водоканал втрачає зараз кожного місяця 3 мільйони гривень, наш водоканал разом з БОСом кожного місяця зараз втрачає 350 тисяч гривень. Приблизно Вознесенський, Миколаїв в 10 разів різниця, приблизно ці самі втрати зараз і водоканалі. Людям порадили оформляти субсидії, аби тарифи не так боляче вдарили по сімейному бюджету. Таких сімей у Вознесенську майже 9 тисячі. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. А у мікрорайоні Варварівка закрили дитячу бібліотеку. Тепер школярі можуть відвідати аналогічний заклад на іншому березі річки, подолавши немаленьку відстань. Така перспектива підготовки до навчання непокоїть не тільки батьків. Небайдужі до молодого покоління намагаються відстояти право юних варварівців на зручне отримання соціальних послуг. У цій старенькій будівлі на кілька кімнат, окрім електрики та інтернету, немає інших комунікацій. Їй майже 100 років. Бібліотекарка Інна чверть століття віддала дітям і книжкам. Про історію свого останнього місця роботи знає все. Наша бібліотека, еще из библиотека для взрослых, работала как методический центр для сельских библиотек Николаевского района. То есть мы работали и для города, и для села, а финансировал настолько район. За два місяці працівників попередили про закриття установи та скорочення штату. Але ці люди зібралися не через втрату роботи. Я работала в Луче с детьми, вела кружок литературно-музыкальную театральную студию. И поэтому у нас была тесная работа с библиотекой. Я видела, насколько дети сюда приходили с радостью. И такие библиотекари и чаем их напоят, и всю душу отдадут. Поэтому, просто, понимаете, вот боль души из-за того, что сейчас творится. Біля школи близенько, та й пішки із дому дійти можна. Жодних переїздів маршруткою через річку до іншої частини центрального району міста. Але це було кілька днів тому. Бібліотека вже зачинена. Я хочу, щоб нашу бібліотеку оставили. Я люблю ходити в бібліотеку, люблю читати різні произведення. А в город я хочу дуже далеко. І плюс ми, коли приходимо після школи, далеко не хочеться їхати і вечором повертатися. Занепокоєні варварівці збирали підписи, зверталися до депутатів. Скорочення соціальних установ триває скрізь, але малечі цього не поясниш. Я в бібліотекі люблю розглядати книжки по планеті.
Я люблю читать книжки, там можно узнать все интересное. Ну, я ще журнали люблю смотрети. В бібліотеці працював клуб «Паросток», було кілька комп'ютерів, проходили свята та програми. Школярам було чим зайнятися, окрім підготовки до навчання. Здесь це як культурний центр. Діти всі збираються здесь. Якщо, допустим, в школі щось задають, я не відпущу, наприклад, ребенка через мост. Дети всегда приходят сюда, всегда здесь девочки обслуживают хорошо, всегда посоветуют, всегда рефераты они могут подготовить. И оставить такой большой микрорайон без библиотеки – это просто безобразие. Проте бібліотека – не єдине питання, що турбує варварівців. До списку ще входять лікарня та музична школа. Адміністрація Миколаївського району зазначає, що вже зверталися до управління культури, охорони здоров'я та Миколаївського міського голови Олександра Сінкевича. Вони вивчали базу, дивилися, але, на жаль, офіційної відповіді ми так і не отримали. На сьогоднішній день у району, Миколаївського району, немає коштів для того, щоб обслуговувати жителів Варварівки. Це все-таки жителі міста. Чи дочекаються варварівці позитивних змін у цій ситуації, невідомо. Яким чином це може статися, їх мало цікавить. За річку у міських жителів зовсім інше життя. Честно говоря, это нас не интересует. Нас интересует, вот чтобы вот были защищены интересы вот детей, чтобы дети были в приоритете. Ганна Бадіна, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В місті Баштанка відбувся тренінг для громадських діячів та представників районної влади. Тема – децентралізація. Присутнім роз'яснили алгоритм дій для залучення іноземних інвесторів, а також як саме відбуваються бюджетні процеси в об'єднаних громадах. На Миколаївщині Баштанський район одним із перших почав крокувати до створення об'єднаних територіальних громад. Найважливіше питання, з яким стикаються новоутворені ОТГ – це місцевий бюджет, а саме його наповнення і використання. Тут є два пути наповнення бюджету – це резерви, яких у нас сьогодні початий край роботи, є особливо по землі, значить, по іншим питанням, і вторе – це по інвестиціям. Тому ви були сьогодні в нашому інвестиційному відділі, бачили, що ми вперше, що я зробив, це відремонтував і створив умови для нашого інвестиційного відділу. Звісно, наповнення місцевого бюджету за рахунок закордонних донорів та благодійних фондів – це перспективно. Але залучити до фінансування інвестора з Європи не так легко, як здається. Наразі працюємо з багатьма проектами і намагаємось використовувати будь-які проекти, вишукуємо міжнародні організації, міжнародних донорів, працюємо з Державним фондом регіонального розвитку, з обласними фондами. Тобто на сьогодні будь-яка ініціатива підтримується. Такі тренінги спрямовані не лише на навчання, адже всі умови та реформи прописані в кодексах та законах. Основний меседж – це активність. Головна мета семінару – стимулювати активність громадськості і депутатського корпусу по залученню коштів. Тому що ми можемо вивчити механізми, де можна шукати гроші і що для цього потрібно зробити, але найкритичніше – це викликати таку актуальність. Звісно, низка семінарів і тренінгів не може одразу призвести до бажаних результатів, але вони є невід'ємними ланками на шляху до ефективного розподілу бюджету, його наповнення та створення інвестиційно-привабливого клімату в громадах. Деякі моменти для мене вже були знайомі, я їх повторила, а новим для мене стало це бюджет участі. Не вистачало саме знань і в цій сфері. Я зрозуміла, що таке бюджет участі, як в цьому приймати участь, які документи потрібно подавати для того, щоб реалізувати проект. Я отримала нові знання, які буду впроваджувати у своїй громаді, поширювати цей досвід. Саме головне для мене, наприклад, почути було інформацію про бюджет участі, тому що для нас це трошки якби крок вперед. Подальше запровадження процесу децентралізації має стати дієвим засобом стабілізації соціально-економічної ситуації, виходу з фінансової кризи, а також організації відносин між центром, регіонами та територіальними громадами. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Міською владою затверджується перелік об'єктів всіх форм власності на створення доступності у 2017 році. Кожен може додати бажаний об'єкт, заклад чи установу для створення безперешкодного доступу маломобільних груп населення.
Про це у соціальній мережі повідомляє Олексій Долгіх, позаштатний радник міського голови з питань вирішення проблем осіб із особливими потребами. В цьому списку вже є 80 закладів. Це об'єкти соціальної інфраструктури Миколаєва, державні управління та установи, заклади освіти та культури, банки, аптеки, магазини, підприємства та готелі. Значна частина списку – це заклади головної вулиці міста Соборної. Олексій закликає не бути байдужими до городян з особливими потребами, адже у місті достатньо перешкод, які важко долати людям не лише з інвалідними, а й навіть із звичайними дитячими візками. Додати власні пропозиції для створення безперешкодного доступу до соціальних об'єктів можна у стрічці новин групи «Особливі діти Миколаївщини» в соціальній мережі Facebook. Миколаїв може бути містом без перешкод. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. В Чорноморському національному університеті імені Петра Могили відбулась прес-конференція щодо патріотичного туризму. Які питання розглядали та які маршрути прокладали, знають наші журналісти. Всього розглянули два головних питання. Перше – це презентація водного туристичного маршруту шляхами легендарного десанту Костянтина Ольшанського. Його приурочили до дня визволення міста Миколаєва від німецько-фашистських загарбників. Такий водний шлях, на думку організаторів, надає людям можливість доторкнутися до історії. Я дуже хочу, щоб ми усвідомлено ходили тими самими доріжками, підходили до тих самих будівель, ходили тією самою акваторією для того, щоб відчути, хто вони були. Покажемо дім проводника десанта Ольшанського Андрія Івановича. Там встановили табличку з силами краєведів на місці, де він жив. Теж цікавий, дуже унікальний чоловік був. І покажемо пам'ятник у води, де десант сів на плавсередства. Друге питання – це меморіальна хода. Вона є презентацією нового міжрегіонального проєкту Миколаївської та Одеської областей під назвою «Марш пам'яті, нагадування і попередження». Піша хода відбуватиметься від Березівки до Богданівки, а приурочили її до 75-річчя трагічних подій в Європі на півдні України. Рівно за місяць вся Європа, весь світ буде відзначати дату, яка значиться як День катастроф еврейства Европы. Мне бы хотелось, чтобы вот ощутилось это неравнодушие вот в этом походе. Это не есть только поминовение вот погибших. Это безусловно. Но для нас очень важно, чтобы среди людей ощущалась, ну скажем, причинно-следственная связь. Хода відбудеться 21-23 квітня 2017 року, і всі охочі мають змогу приєднатися. А перша апробація водного туристичного маршруту відбудеться в цю суботу 25 березня 2017 року від яхт-клубу Корабельного району до міської набережної. Тож всі охочі та зацікавлені такою подією містяни мають змогу власноруч доторкнутися до історії. Я вважаю, що ми маємо всі підстави запросити всю Європу і сказати, що ми, миколаївці, всі, хто тут живуть, будуть боротися, мають історію таку, що наше місце завжди було мирним, спокійним і таким, що привабливим для життя. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Взаємодія діє. Під такою назвою в одній з найбільших миколаївських бібліотек відкрилась виставка унікальних плакатів. Експозиція була створена спільними зусиллями Міністерства внутрішніх справ, неурядовими організаціями та активістами. Що саме хочуть донести відвідувачам – далі у матеріалі. У боротьбі за покращення соціально-економічного становища останніми роками Україна пережила низку реформ майже у всіх галузях і напрямках. Звісно, зміни навіть в кращий бік не можуть не відобразитися на самому населенні. Відомі київські художники Олена Старанчук та Олег Грищенко спробували показати їх в ілюстрованій формі. Сьогоднішня виставка присвячена питанням взаємодії різних державних структур, органів влади із громадою України. Тому що, ось як стверджують організатори та ініціатори виставки, лише у співпраці влади і громади можна досягти ефективних реформ. Контроль міграції населення, взаємодія з поліцією, рятувальниками та ветеранами АТО, гендерна рівність в суспільстві. На виставці показали основні вектори, що успішно реформуються. І це, в свою чергу, впливає на більш лояльніше та довірливе ставлення суспільства до державних установ та органів. Дуже актуальні питання,
практично, ну, можна сказати, як з точки зору політичної, так і з точки зору суспільного життя. Все це тут представлено, і такі дуже досить цікаві гасла, які спонукають, ну, задуматись про те, що відбувається навколо нас. Перед тим, як потрапити до Миколаєва, виставка плакатів курсувала іншими регіонами України. Жителі міста можуть побачити експозицію в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова протягом 2 тижнів. Олександр Гордієнко, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. І до новин спортивних. Вознесенськ готується до чергового мотокросу. Наразі силами місцевої влади відбувається відновлення та підготовка мототраси. Побудова траси для офіційного змагання з мотокросу – справа копітка. Необхідно чітко дотримуватися усіх існуючих вимог. Це й довжина дистанції, що має бути не менше 400 метрів, і використання лише природних матеріалів для зведення насипів. І найголовніше – створення безпечних умов для спортсменів. Стан ведення робіт на Вознесенській мототрасі перевіряли як судді з мотокросу, так і традиційні учасники заходу. Нас зараз буде більш зручно, за що чого. В принципі, я вважаю, що спорт, так же, как и кинокомедия, это зрелищный спорт должен быть. Она должна быть прыгучая, красивая, для того, чтобы зритель сюда пришел, ему было интересно. Да, трасса сейчас подкорректируется, она будет довольно-таки неплохая в смысле зрелищности. И она будет довольно-таки безопасна для гонщиков. Змагання з мотокросу проводяться у Вознесенську кожного року. Організатори заходу зазначають, що мотоспорт набуває популярності як серед спортсменів, так і серед глядачів. А підтримка місцевої влади дає можливість розширити межі проведення заходу та, можливо, перейти на національний рівень. Дякуємо вашим місцевим мотокросменам, що запросили нас на цю підготовку. Я думаю, у нас все вийде, мотокрос відбудеться. Так що запрошуємо і глядачів, і спортсменів бути на цих змаганнях. Традиційне змагання з мотокросу має відбутися 30 квітня. Класи мотоциклів, які братимуть участь, поки що уточнюються. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому в нас всі новини. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.